Вітаю, друзі! Я продовжую спостерігати за діяльністю однієї з проросійських партій та кандидатів в Україні. Розбирати їх та ділитися з вами готовою аналітикою та фактами. В останньому ролику я розповів про бідну, як церковна миша, партію «Перемога Пальчевського», що має для перемоги усього один ноутбук, стіл та два стільця у маленькому приміщенні, та спонсорські 7300 гривень. І при цьому розміщує білборди по всій Україні на мільйони. А також розповідав про спонсорів Пальчевського людьми з ОПЗЖ та людьми Януковича. Хто пропустив, я дам посилання в описі до відео, і щоб не пропускати, про головне, просто оформіть підписку на мій канал. Сьогодні, друзі, мова піде про зашкварену команду кандидатів Пальчевського та конфлікт між його спонсорами. Отже, поїхали. 20 серпня 2017 року до Чернівців на так званому літаку НЛО прилітав російський бізнесмен Пальчевський. За повідомленням ЗМІ, о 14.15 у Чернівцях приземлився борт номер 8244L, приватний літак Beechcraft Starship, який використовують у чартерних польотах. Цей рейс привіз лише одного пасажира – бізнесмена і телеведучого Андрія Пальчевського. Щоправда, ціль його не була вказана. У пасажира літака відбулася кількагодинна зустріч в ресторані аеропорту, після чого він вилетів з Чернівців, йшлося у повідомленні. У 2020 році проросійський політик Андрій Пальчевський починає свою передвиборчу кампанію. А спонсором кампанії Пальчевського стає мешканець міста Чернівці, тіньовий куратор митниці від Зе-команди, протеже відомого комуніста та соратника Януковича Ігоря Калєтніка Ілля Павлюк. Може, хтось скаже, що це збіг обставин, але, як каже відомий російський пропагандон, не думаю. Скоріше вже тоді двоє ділків, пов'язаних з руським міром, підтримували тісний зв'язок. Друзі, цей ролик присвячений команді Пальчевського. І саме зараз, за моєю інформацією, відбувається конфлікт інтересів між двома спонсорами Пальчевського – Столаром та Павлюком. Отже, молода партія «Перемога Пальчевського» по повній програмі укомплектувалась зашквареними персонажами. Давайте пройдемось по списку, щоб зрозуміти, хто там є і чи інтереси представляє. Коротко кажучи, в першу чергу це старожили КМДА, гвардійці Вадима Столара, Олександра Амельченка, Леоніда Черновецького, відомо як Льоня Космос, екс-риги. Також у команді присутні люди, наближені до партії «Слуга народу». Це люди смотрящого від «Слуг» за митницею Іллі Павлюка, який разом зі Столаром є спонсором Пальчевського. Давайте розберемось, з ким Андрій Пальчевський буде боротися за мандати в столичній раді і чи інтереси представляють ці люди. Поговоримо про так званий загін міцних господарників. В мережі вже з'явився список кандидатів від Пальчевського. Давайте подивимось, хто ці всі люди. Отже, Антон Дрепін – видатний персонаж, екс-директор КП «Київжитло-спецексплуатація», а також колишній заступник директора КП «Автотранспортне підприємство КМДА». Виходить з молодої команди Черновецького, працював у банку Леоніда Черновецького, потім в комунальних підприємствах столиці. Дрепіна вважають протеже Вадима Столара. У 2014 році Дрепін проходив по справі про привласнення коштів підприємства. «Київжитло-спецексплуатація» в особливо великих розмірах при будівництві театру на Подолі. Підрядник виконав роботи на суму близько 300 тисяч гривень, а отримав 32 мільйони. Проходив, правда, як свідок, але, як кажуть, він відкупився. З 2015 року і до цього дня очолює ТОВ «Київські міські проекти». У 2019 році вже виступав
підозрюваним у справі про шахрайство, незаконне виділення землі, в тому числі в рекреаційних зонах столиці. У пресі писали про те, що він допоміг приватній особі захопити комунальний пляж на Трухановому острові, де розташовується клуб «Південний берег Києва». Його дружина працює в Офісі президента України радником, про що свідчить її декларація. Також там можна дізнатися про квартиру площею 153 квадратних метрів за 2 мільйона гривень, куплена у 2017 році. Автопарк. 5 мільйонів акцій венчурного фонду «Моноліт» і годиннику «Ролекс» за 300 тисяч гривень, куплені в 2019 році. Крім стану мільйони гривень, Дрепін ще отримує стипендію за навчання в КНТУ, а дружина – соціальні виплати від Київського міського центру. Наступний – Сергій Майзель, колишній директор КП «Київпастранс» та департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Пішов з транспортного департаменту за власним бажанням у 2017 році на тлі кількох корупційних скандалів. За кандидатурою Майзеля також стоїть Вадим Столар. Йдемо далі. Олексій Новіков, представник команди Олександра Омельченка і його єдності, фігурант антикорупційних розслідувань, захищав від забудови озера Качини, був побитий поліцією під час акції протесту громади проти будівництва АЗС на вулиці Ревуцького. Новіков входив в орбіту заступника Черновецького Олеся Довгого. Працював чиновником в сфері будівництва за часів Черновецького. Далі. Вадим Ануфрійчук. Досвідчений член партії регіонів, працював заступником голови Деснянської РДА, представляє інтереси Сергія Льовочкіна і колишнього керівника ДУС Андрія Кравця. Далі йдемо. Максим Шкуро – це ще один матьорий чиновник з довгим корупційним шлейфом. Екс-глава Солом'янської РДА. У великій столичній політиці він з 2006 року, коли прийшов в Київраду від БЮТ, але він швидко перейшов до Черновецького. Є людиною забудовника і нардепа Дмитра Андрієвського. Від 2014 до 2018 року очолював Солом'янську РДА і цю державну посаду. Суміщав з депутатством у Київраді, тоді як це було заборонено взагалі українським законодавством. Частина 3 10 закону України про державну службу. Шкуро пов'язана низка історій. Він продавав державний басейн, йому ламали ребра. Одного разу він, випивши, розговорився з супутником в купе поїзда. Той записав діалог і представив його на суд громадськості. Шкуро розповів тоді, що в РДА він цар і бог, безкоштовно ходив там на ринок, ходив по ресторанах безкоштовно, а в Кабмін він таких привілеїв буде позбавлений. Це він пояснював, чому він не йде з свого депутатства з КМДА в кабінет міністрів. А Черновецький получше, да? Так, он був лучше, тому що он, в отличие от Мішка, блядь, був нормальний чоловік. Міш, ти розумієш, не все так просто в нашій житті. Я тут був царь Бог. Я мог приїхати в любое. Посмотри, я поїхав в Венесуэлу Мосова. І мені зробили обслідування, блядь. Повністю. ЕКГ. Кардіо, все мені зробили. Я приїхав, блін, і мені, розумієш? Сколько стоит? Бесплатно. Мне даже базар. А, видишь, а я знаю, что женщина, даже базар, она умерла, ничего не смогли сделать. Ну, ее не то, что ее даже не довезли. Хотя могли спасти. И таких женщин, знаешь, сколько много? Если человек должен умереть, то он умрет. Нет, ну он должен, не должен. Никто не хочет умирать. Даже ниже жить. Мне даже базар бесплатно. Вот все, я этого хочу, мне все бесплатно. А теперь я должен был всего отказаться. Отказаться от этого всего. И перейти работать, блядь, буйно, кому подчиняться. Кабмин. Кабмин. Ты понимаешь, почему я стреляю?
поэтому нет и есть. Поэтому я в Бухарин поехал. У меня даже базар не было. Какой базар? Базар. Вот он. Соломец? Продукт. Там большой базар? Продукт. А, продукт? Продукты. А. Продукты. Хочешь продукты, блядь? Сколько хочешь, продукты. Бесплатно. У меня все бесплатно. Ресторан бесплатно. Продукты бесплатно. Сырачный. Я от этого всего должен отказаться, пойти работать как минимум. А мне это не нравится, потому что я хотел по-другому. Малёный вместо меня остается. Вот этот парень остается вместо меня, который... Фамилия. При цьому у нього величезні земельні ділянки в Київській області, шикарний особняк. Також в Київраді працює його однофамильниця Ірина, головний спеціаліст відділу контролю виконання доручень управління з питань запобігання та виявлення корупції. Це якась взагалі іронія. Далі. Павло Тесленко, представник Омельченка, був депутатом від партії регіонів. Взагалі не складно здогадатися, що у нього залишилися зв'язки з командою Черновецького. Їдемо далі. І Людмила Костенка у 2014-му балотувалася в Київраді від партії Олега Ляшка. У квітні цього року вскочила в скандал. Її зупинила поліція за кермування автомобілем з вимкненими фарами. Надалі з'ясувалося, що водійка була у стані алкогольного сп'яніння. Костенка, тітка нардепа від ОПЗЖ, теж Вадима Столара. Під час виборчої кампанії 2015 року вона відкривала дитячі майданчики, які облаштував тоді ще чинний народний депутат Столар із логотипом своєї громадської організації. У Верховній Раді 6-го скликання Костенка була помічницею того ж самого Столара. Далі. Олександр Пабат, старожил Київради, депутат Київради з 2002 року, син колишнього заступника міністра аграрної промисловості України Віктора Пабата. Пабат – власник найбільшого автопарку серед депутатського корпусу і величезного, майже там в 500 квадратних метрів, будинку, ну, окрім двох його квартир. При цьому ніхто не розуміє, звідки у нього таке майно, якщо бізнесу у нього взагалі немає. Найбільш логічне пояснення – це тісний зв'язок з олігархами, що він всіляко там заперечує, і синхронне голосування. У нього теж повно гучних історій, пов'язаних з спробами звільнити земельні ділянки під будівництво торгово-розважальних центрів. До речі, будучи у фракції «Солідарність», після приходу «Зелених» до влади, він швиденько перебіг до так званої групи Ткаченко, коли ще Ткаченко плекав мрію стати мером. В жовтні 2019 року Ілля Сагайдак, колишній заступник Кличко, який перейшов з фракції «Європейська солідарність» разом з Олександром Пабатом, Олегом Петрівцем і Олександром Харченко, війшли в групу «Новий Київ» Ткаченко-Гусовського. Згодом ця група, як ми знаємо, розпалася. Так, далі. Юрій Зубко – один з топ-менеджерів «Київміськбуду», що навіть не прикриваючись, лобіює інтереси своєї фірми. Раніше Зубко збиралися штрафувати за лобіювання пільг на 10 мільйонів гривень для «Київміськбуду». Будучи депутатом, він працював керуючим справами підприємства. Відповідно, був зацікавленою особою. Також він лобіював проєкт закону про скасування пайових внесків для об'єктів з банкрутілої держкорпорації «Укрбуд», об'єкти, які зараз добудовує «Київміськбуд». Аргументував тим, що так дома швидше добудують, інвестори в квартирі швидше заїдуть. Слід нагадати той факт, що син Зубко Георгій, заступник гендиректора з комерційної діяльності аеропорту Бориспіль, а це постійні тендери і освоєння державного бюджету. Далі, Олена Антонова, депутат від партії «Батьківщина», пов'язана з екс-нардепом і бізнесменом Віктором Пилипишином. Отже, друзі, бачимо, Андрій Пальчевський або його спонсори роблять ставку на досвідчених депутатів, які працювали в сфері розподілу бюджету та будівництва. Соціологи пророкують партії, результат в районі 4%. Тому ці кандидати повинні всіма силами або фінансовими ресурсами набрати необхідні голоси для подолання рубежу в 5%.
5%. А тепер трохи і про нових літ з Пальчевського. Незважаючи на те, що проект «Перемога» Пальчевського називають створінням Вадима Столара, далеко не всі його представники пов'язані з одіозним столичним політиком з партії ОПЗЖ. Є люди, які наближені до «Слуг народу», а саме до групи Іллі Павлюка, якого називають «смотрящим від слуг за митницею». Він є одним з спонсорів Пальчевського. Отже, розглянемо так званих безпартійних кандидатів. Так, Дмитро Радченко висувався від «Слуг народу» по скандальному округу номер 51 в Донецькій області. Дмитро – зять Іллі Павлюка. Анастасія Батищева, голова столичної організації партії, заявляє, що познайомилися з Пальчевським, бо живе з ним взагалі десь по сусідству. Юлія Гричок – це помічник нардепа від «Слуг народу» Оксани Гринчук. За інформацією наших джерел, дівчина – племінника бізнесмена Іллі Павлюка. За моєю інформацією, на моменті узгодження списку між Вадимом Столаром та Андрієм Пальчевським стався конфлікт. Нібито через апетити Іллі Павлюка Вадим Столар погрожував позбавити Пальчевського доступу до свого телеканалу «Київлів». Крім цього, Столара можуть підтримати його колеги з ОПЗЖ, які володіють пулом каналів там 112, NewsOne та ZIK, на яких Пальчевський часто виступає. Якщо партія Пальчевського, Столара і Павлюка, не пролетить повз вибори, то в кращому випадку перемога Пальчевського, якщо вірити соціології, заведе в Київраду десь 14-16 депутатів. Судячи з усього, це будуть люди, про яких я розповів. Майже всі вони були при владі в місті, керували бюджетом та будівництвом в останні роки. Ці люди мають немалі статки, вони замішані в багатьох корупційних скандалах і, звісно, не хочуть втрачати здобуте. Само собою, головний спонсор проєкту Пальчевський Вадим Столар хоче повернутися до справ в Києві. Долучитись, звичайно, хоче і другий спонсор Павлюк. Якщо партія таки зайде в Київраду, то, скоріш за все, вони утворять коаліцію з фракцією свого спонсора Столара з ОПЗЖ. Сподіваюсь, друзі, що кияни все ж таки не будуть голосувати за це корупційне та антиукраїнське лайно під назвою «Перемога Пальчевського». Друзі, на сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо поширювати мої розслідування. Країна повинна знати своїх ворогів та антигероїв. Далі буде. Всім пока!